Другий рік поспіль до свята Масляної працівники обласної адміністрації балують захисників смачними гостинцями. Більше 10 тисяч млинців поїхали цього разу на передову. Бійці смакуватимуть їх із медом та варенням. Так відсвяткують Масляну 2018. Год назад, коли була Масляниця, ми напекли 7 тисяч блинів, які передали воєнним. В этом году мы решили продолжить эту традицию. Единственное, что блинов уже будет больше порядка 10 тысяч, мы их передаем 25-ю в 93-ю бригады. Спробують млинці і поранені у 66-му військовому мобільному шпиталі. Для них теж спакували гостинці в коробки. Волонтери 15 лютого одразу і вирушили на схід країни, щоб ввечері вже передати вантаж. Так сталося, що ми три роки вже знаходимося, наша частина знаходиться в зоні проведення АТО. Крім цього, нам приємно те, що дітки присилають постійно до нас листочки. Листівки, малюнки присилають. Це дуже приємно хлопцям, які знаходяться в нас на лікуванні в шпиталі. А також ці блинці, ну, це дуже велика шана. Ми дякуємо всім вам за це, за те, що ви нас просто не забуваєте. Військові приготували сюрприз у відповідь. Млинці, які насмажили на польовій кухні. До кінця тижня триває широка Масляна. Народна традиція припиняє всі господарські роботи. Віряни святкують і готуються до посту. На передовій, а вже ж ніяких перепочинків. Служба не враховує ані народний, ані релігійний календарі. Стас Коновалов, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.